На кордоні з Білорусією пікетують власники машин з євро-номерами. Вони вимагають зменшення вартості розмитнення автівок та скасування двох законопроєктів щодо митних ставок, ухвалених без урахування вимог громадськості. Прикордонники запевняють, акція протесту не заважає руху через державний рубіж, той відбувається у штатному режимі. А ось у столиці через мітинг власників машин з євро регістрацію знову заблоковані центр та урядовий квартал. Крім того, обмежений рух громадського транспорту «Київпастранс» довелося змінити графік кількох маршрутних автобусів. Протестувальники погрожують перекрити також трасу «Київ-Бориспіль».